Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні ось така бандероль з Національного банку України. Замовляю вже другий раз я Укрпоштою. Можу сказати лише одне, що набагато виходить дешевше. Ось, ну, не розумію, чому все-таки доставка виходить у нас 37 гривень, на велика ціні стоїть. Не знаю, відправляю так, виходить 27, відправляю так, виходить 37. Не можу зрозуміти. Так, і у нас. Так, даних тут там немає таких конфіденційних. Тут у нас монетка. Латинська битва, Нейдельберг. 5 гривень, кількість 2 штуки. І загальна тут 57 гривень. Загальна ціна 114. Гривень. Замовити я напряму онлайн замовлення не встиг. Тому прийшлося замовити в інтернет-магазині, також від Національного банку. І у нас тут є монетки, які ми там побачили. Зараз ми з вами подивимося їхній загальний вигляд. Вони собою розставляють. Так, там у нас сміття. Прибираємо. Так, ну що, загальний вигляд. Така ось монетка. Латинська битва, 1621 рік. І у нас тут зображений Хотинський замок. Місті Хотині. Прекрасна монетка, в принципі всі дані стандартні, як всі звичайні. Зараз перейдемо на сайт YouCoins, подивимося, яка там у нас каталожна ціна на даний момент. Зрівняємо, поскільки всі ж продають на аукціоні Violet, поскільки є продажі на ZeroPal. Ну що ж, мої друзі, перейшли на сайт YouCoins. Монета Хотинська битва, 5 гривень. Ринкова ціна зараз у нас 83 гривні, як ми пам'ятаємо, придмали і ми за 57 гривень. Навар невеликий, якщо на них хтось хоче продати залишеною ціною. Так, тираж у нас по даній монеті 35 штук. Герої козацької епохи. Така ось монетка, дуже гарна. Так, зайдемо на сайт Violet. На сайт Violet я вже забив пошук. Видало мені 27 пропозицій. Правда, ціни щось у валюті, в доларах. Ну, я думаю, там приблизно можна. Тобто у нас ціна 4 долари, це у нас приблизно 100, там, 110 гривень. Стоять на Violet. Ну, є і за 5 доларів, за 4. За 3, навіть є за 3, це у нас, в принципі, як і каталожна ціна, 83 гривні. Десь приблизно 5, 4, 3, ну, можна сказати, 4 долари, це у нас така ось ціна, дуже багато їх запропоновано на продаж, ось взагалі стоїть за, як це у нас набір 4 фунтів піддубний, це не на аукціон стоїть, ну, в принципі, бачите, ціна. На дану монету на аукціоні приблизно 90 гривень, будемо так, що у нас в проданих у нас також 19 лотів, один лот не стосується, тобто проданий за 4 УЄ, ну, нам бачите, всі за 4 продані, навіть є за 3, 4, ось. Так що, в принципі, ось такі ось ціни на дані монети, як на сайті Violet, так і на сайті YouCoins, я вам показав. Ось, погане в мене тут світло, треба така прекрасна монетка, кого зацікавила,
можете піти в банк. Я думаю, що їх ще там буде. Можна буде зайти і придбати. На цьому наше коротке відео огляд по даній монеті завершуємо. Цю детальну інформацію можна прочитати на сайті U-Coins. Я вам коротку опис і коротку цінність даних монет розповів. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на сайті. Не на сайті, на моєму YouTube каналі. Будуть ще монетки. Всіх запрошую до нових зустрічей. До побачення. Прошу поставити лайки. Пишіть коментарі. Всім до побачення.